Джера, іди сюди. Ліквід нашими ми ліквідувати фейкову приватизацію. Ми будемо місяць стояти, рік будемо стояти, але ми москалям церкви не думаємо, бо наші сини на фронті, в окопах стоять, нас ще ніхто й стріляє, а Москві церкву дамо, москалямати. А це правда, що ви хочете гусити голодовку? Голодувати будемо й місяць, але ми звідси не відійдемо. Поки приватизацію не відмінять, ми з церкви не вийдемо і голодувати. Брехлива приватизація. І голодувати ми будемо місяць, скільки треба буде. Ісус Христос страдав, і ми будемо страдати. Через Москву, через Кирила, через Путіна. Не звертає ніякої уваги, ми нікому не потрібні. І храм руйнується, сипеться, а їм нікому нічого не треба. П'ятсот чоловік, 50 десь чоловік, не менше 60. І що ж, ну, завжди штовхають. Cheese. That's probably good.